Всім привіт, ви на каналі для всіх. Сьогодні ми поговоримо о бабочці крапивниці. Не просіть у мене в коментарях, що я не знімаю там про бабочку Махеон или що про якусь. Я знімаю про бабочки, які якраз зараз можна вже по началу весни скоро можна буде побачити. От бабочка крапивниця. Поїхали! Я пишу, где є фотка. Бабочки крапивниці. Зображення. Так, бабочки. Зараз фото. Бабочки. Крапивниці. О, вибило. Вот ця бабочка. Вот ця бабочка. Як ця бабочка вот такого розкваса світла. Бабочка питається, як і квітами, і як і сливками, і медом, і так далі. Я розказувала, чому так некоторі бабочки роблять, які такого віду павлінохлаз, наприклад, якщо вам цікаво, чому вони питають. Бо вони зимують зиму, їм треба їсти то і то. Ну, подробно, це вже буде, я вам розкажу, на першому році, де на примірі бабочка павлінохлаз. От, бабочка гарна. Може, вона вам і звісна. Хочу про неї розказати факти. Можна спочатку, коли можна її зустрітися по нас. В березні можна її вже по началу весни, можна вона потихоньку буде появлятися, її можна буде побачити до останніх днів весни. І в середині літа і всю осінь можна побачити цю бабочку. Бабочка рідко відноситься до виду павлінохлазів. Бабочка зимує зиму. Як вона зимує? Ця бабочка може, якщо живуть там десь в парку, на полі живуть стая цих бабочок десь 9 штук. Там накопилось, летают такие, точно такие, как вон. Не таким родом, они обычно стаями не живут, но если уже живут, то 8 штук могут улететь в теплые края, а 1-2 могут остаться зимовать. И только когда тепло, они будут выходить, и чуть позже уже будут прилетать те, какие захотели лететь в теплые края. Бывает по-різному. И цей вид бабочек, вот такая, как она, не все, как захотят, как им будет скучно зимовать, чи улететь в теплые края. А є такі бабочки, які зимують ще одним способом, яким, якщо ви хочете узнати, підписуйтесь на мій канал, скоро буде. От ця така бабочка. Можна бачити на осені, на весні, це ми проходили. Ну, на этом всім пока, підписуйтесь на мій канал.